Українські дизайнери також долучаються до Євро-2012, створюють свій символ чемпіонату. Ось такого футболіста. Кожен вболівальник бачить свого кумира. Автор цього символу – лялькарка Марина Зиміна. Каже, створювала український образ Євро-2012 близько 2 місяців. Я коли окунулася в цю тему, я поняла, що да, дійсно, це можна зробити. Тобто, з'єднати з нашою країною, там, з корнями. Не просто, щоб це був якийсь юмористичний образ, такий, да, от, ну, шаржевий, а дійсно наповнений духом. Да, це збирательний образ просто футболіста. Но цвіт синій, золотий, це символіка нашої країни, наших корней. Подивитися на витвір до одного з київських ресторанів прийшли футболісти з сім'ями та відомі тусівники. Новий символ їм сподобався. Та не менше враження отримали від презентації колекції українського дизайнера Марина Гуралюка. Я вважаю, що 2012 не може не бути модним в цвіті жовто-голубом. Поэтому вся коллекция в таком тоне, кроме одной позиции, которая такой мини-бонус-трек в сторону Польши. Дизайнер для створення колекції використав справжній шов блакитного кольору в поєднанні з жовтими принтами та пасками. Кульмінацією показу стали червона сукня Янгола та весільна. Демонстрували плаття у національних тонах дружини українських футболістів. Утім, купувати такого модного вбрання не планують. Ну, это же не тусовочное, это чисто свадебное. А замуж я уже вышла, поэтому оно мне вообще не надо никак. Марин Гуралюк усвідомлює, що його суконь просто так не купують, тож замислюється над організацією доброчинного аукціону. Мовляв, там охочих вистачатиме.